Інспекторка-правоохоронець, яка навчає історію України. Тетяна Захараш працює у відділі оперативного реагування поліції Вінниччини, допомагає людям у критичних ситуаціях. Та з початком Великої війни жінка зрозуміла, вона має ще одну місію. Учитель історії за освітою, поліцейська у позаробочий час допомагає школярам підготуватися до національного мультипредметного тесту. А також викладає у соцмережі відео про історію України. Алло, це поліція, слухаю. Тетяна – інспектор лінії 102. У день приймає виклики, а після основної роботи навчає історії України. Козацько-селянське повстання. Тут потрібно знати рік, хто був батюшком і вирішальну битву. Давай спробуємо. За освітою жінка – викладач історії. Змінити фах вирішила через чоловіка. Мене спонукали розповіді чоловіка, який працював. Пішла на відбір, прийшла його. Перший місяць це просто було дуже купа вражень, було тяжко. Зрозуміла, чого чоловік зі мною не хоче спілкуватися після доби. Уже 4 роки Тетяна допомагає людям телефоном. За робочу зміну відповідає на десятки викликів. Рятувати життя теж доводить. Коли мені телефонував чоловік та повідомляв про те, що його жінка має намір покінчити життя самогубством, вона йде в бік Вишинського озера, ну і вона, звичайно, була в нестійкому стані. Протягом всього часу, допоки працівники поліції повинні були прибути на виклик, я з ним спілкувалася, щоб мати орієнтир, де знаходиться ця жінка. Інший випадок – це, знову ж таки, пов'язаний з неповнолітнім. Повідомляли його друзі і побачили, що їхній знайомий починає різати собі вени. Працівники поліції дуже швидко прибувши на виклик. У перший день повномасштабного вторгнення Тетяна була у відпустці. Та разом із усіма колегами поспішила вийти на роботу. Тому що ми перебували в більшості бомбосховищі. Я ніколи не бачила такого навантаження, тому що ми за добу приймали під 2,5 тисячі викликів. Люди телефонували з різних питань, хтось повідомляв про незнайомців чи мітки на будинках, інші потребували допомоги. Треба було якраз таки цей голос впевненості в собі пробудити, хоч і самому було страшно. Я просто розуміла, що ми потрібні людям. А згодом Тетяна згадала про свій перший фах. Відчула, що сучасна молодь має знати правдиву історію рідної держави. Тож знайшла кількох учениць і підготувала їх до іспитів безплатно. Але найцінніше для мене було розповідати про минуле саме України, про минуле її, але без цієї радянськості, яку нам нав'язували, без радянських наративів. Нині жінка веде власний історичний тік-ток. Потрібно почати з Запорізької Січі. Перша з них – це, звичайно, Хортицька. Викладаючи свої відео в тік-ток, дивлячись реакцію людей, мені просто радісно, що історія почала цікавити більшість. І це потрібно, це конче необхідно для думаючої нації. Знання минулого дає впевненість у майбутньому, адже війни завершуються, перемога неодмінно буде. Я просто хочу зустріти її на робочому місці, до речі, і відчути цю радість кожного. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.